Посеред дороги палає понівечене авто. Рух перекрили. На місці повно працівників поліції та рятувальників. Поруч одразу кілька бригад швидкої. Пізно ввечері біля станції метро Лісова пролунав потужний вибух. Граната здетонувала у салоні Тойоти, рознесла кузов та спричинила пожежу. Вогонь знищив машину практично повністю. Рвануло ось тут, за кілька метрів від зупинки громадського транспорту. Коли пролунав потужний вибух, із маршруток саме виходили пасажири. І те, що постраждала лише одна людина, не інакше, як диво. Чоловік, якого зачепило осколками, встиг вистрибнути з автомобіля усього за кілька секунд до вибуху. Свідками шокуючого інциденту стали водії маршруток та диспетчери. Світлана ховається від камери, але розповідає, все нагадувало справжній голівудський блокбастер. Машина під'їхала, Toyota Camry, з неї вилетіло три чоловіка і тікати в розсипної. Якихось два хлопка і третій був такий здоровий. Тут можуть бути і діти, і старі, і малі, які хочуть, тут люди ходять. І може любий погибнути. Уся столиця на вухах. Невже криміналітет знову влаштовує розбірки, як у лихих 90-х? А згодом з'являється просто шокуюча інформація. Вибух, який поставив під загрозу життя десятків мирних людей, не що інше, як невдалий фінал спецоперації Служби безпеки України. Це була спецоперація СБУ, і нападник є працівником полку спеціального призначення, колишній боєць «Беркуту». У Службі безпеки цю інформацію підтверджують. Кажуть, колишній беркутівець, а нині діючий співробітник поліції, торгував зброєю та боєприпасами. І за ним вже давно стежили. Цієї ночі мали провести контрольну закупку та затримати злочинця на гарячому. Він сів в машину для того, до потенційних покупців продати цю гранату. І коли зрозумів, що це не покупці, а співробітники Служби безпеки, він витягнув чеку, вибіжав з машини і побіг. Співробітники СБУ також встигли вистрибнути. Але один із них таки отримав легкі поранення, його госпіталізували. А от чоловік, який кинув гранату, зумів утекти. Ним виявився боєць батальйону особливого призначення поліції Київської області Володимир Іващенко. Зараз його розшукують, оголосили план перехоплення. Якщо спецпризначенця впіймають, окрім торгівлі зброєю, йому доведеться відповідати і за спробу вбивства своїх колег.